щоб цього разу ми всі отримали дійсно перемогу. І це була перемога не окремих людей, які на цьому зроблять кар'єру, пересядуть на дорогі автомобілі і відгородяться від людей. А це була наша спільна перемога, щоб ми побудували справжню європейську незалежну Україну, в якій би ми всі жили і де б нас ніхто не годував, а ми самі себе би не годували. Гарний дуже прапор, жовто-блакитний з'явився. Слава українському прапору! Звичайно. Тих представників, тих людей гідних, які народилися тут на цій землі.